Так, друзі. В общем-то, що я скажу, цьому підшипнику нижньому хана. Може видно, зараз спробую показати. Блін, так не видно буде. Коротше, ходить повністю. Йому хана, тому підшипничку. Та що, зараз беру, вибиваю звідсіля і знизу так само і знімаємо. Так, що, в общем-то, друзі, зняли вже бортову підшипнички нижній тушню, йому хана нижньому повитягували. Все. Болтами не стали, там зубило ставлять чи ще щось, болтами, як обично. Повикручували, випало. Усі так роблять, вибивають далі. Беру ключ, заганяю і витягую. Це таке, в общем-то, що бортова, вроді би, нормально, ніде нічого не хрустить, до неї лізти не будемо. Підшипники міняємо по-любому, сальник і дивимося далі. Може, що далі ще є, тобто хрустіло, може це дійсно на цьому підшипнику, при повороті було хрустіло, там, ну так віддавало. Може цей підшипник ці винуваті. Ну, будемо далі розбиратися, дивіться. А зараз все мию, чищу. Продовжуємо. Друзі, трошки завис. Повитягували скрізь сальнички. В общем-то, які сальнички? Тут, там де кардан іде, коло блока, коло заднього моста йдуть 22. 22, 38, 58. Далі тут йде до заднього моста ось такий підшипник. Ой, підшипничок, сальничок двосторонній. Видно, ні? Видно. Зараз ми сфокусуємо. Сфокусували? Видно, так? Да? Два стоять. Що там два стоять, що тут два стоять. Йдемо далі. Тут де бортова, стоїть сальничок. Тоже два сальничка стоїть. 38, 58. Видно? Не фокусируй. Сейчас попробуем сфокусировать. Вот такие вот сальничок. Так, підшипники. Тоже два стоять, ще там сальнички. Підшипнички, що зверху, що знизу. Оце ось таке воно то погано видно. 307, да? Щось таке підшипнику, в общем-то, хана було. Який он вироботка. Отлущена. В общем-то, це такий був підшипничок знизу. Може через це воно і було. В принципі, вже по цьому все можна їхати скуплятися і ставлять усе на місто. Друзі, поскупився вже сальнички, підшипнички купив, шнігролу взяв, кардан вже поставив, сальнички вже запресовував, кардан вже поставив, підшипнички теж вкинув, поставив, помазав, ну ще потім помажемо. Зараз будемо цепляти бортову. Якось так. Друзі, як бачите, вже зробив тракторця, повністю завів, зараз буду їхати пробувати. Єлі запустився, слава Богу, що запустився, думав, що вже нести треба та акумулятори підзаряджати. Все зібрав, позаливав, маслак скрізь позаливав, нігролу залив скрізь, помазав солідольчиком скрізь, абсолютно скрізь. Всі хрестовини, рульову, що тут, що там рульову. Там хрестовини теж. Всі ці ж підшипники теж згори, знизу, що на цій стороні, знизу, там вон де центральний, теж помазав солідольчиком. Тут теж помазав солідольчиком, ззаді теж навіску. В общем-то, нігрулу позаливав, масла позаливав, задній міст, мотор, гідравліку, скрізь все позаливав. Ну, блін, взагалі отлично. Зараз відкриваю ворота і їду пробувати. Ну що, друзі, зробив вже тракторець повністю.
вже й перевірив, тормоза в порядку, ручник в порядку, сальники не течуть, масло скрізь, все ідеально. Тепер не тарабаниться, не хрустить права сторона, та що хрустіла була. Тепер все отлично. Ну, в принципі, все, замінено, все чітко. Слава Богу, все хорошо. Це таке, там була одна історія, ну та то таке, нічого страшного. А так, в принципі, все отлично. Лайки, підписка. Большое вам спасибо. Всім удачі.